Тренінговий страйкбольний майданчик, що на околиці Вінниці. Тут проходить завершальний етап обласного проєкту «Шлях воїна». З'їхалися 90 учасників із 6 районів області віком від 18 до 34 років, розповідає представник обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Іван Москаленко. Це переможці 3 попередніх етапів проєкту, у складі кожної команди 15 осіб. Основна ідея цього проєкту в тому, щоб показати молоді потенціал нашій і дати знання необхідні, на жаль, в наш час, військовий час, тому що ніхто не знає, яка ситуація складеться з нами завтра. Сьогодні на учасників чекає змагання саме по мінній безпеці, самообороні, фізичній підготовці, тактичній медицині і, власне, страйкбол – це військова тактика, імітація справжніх боїв, щоб команди могли відчути себе на полі бою. Ви готові? Так. Да. Прийом! Всього локацій було 4. Старший інспектор поліції області Руслан Парінов каже, разом із учасниками відпрацьовують прийоми самозахисту. Захист від ударів руками, ногами, обхвати, захвати за комір, ну і, звичайно, захист від зброї, тобто ніж, пістолет і палка. Максимальна кількість балів 5. Тобто є 5 балів, 4, 3, 2, 1. 5 – це коли прийом виконаний в повному обсязі. Тобто, якщо якийсь напад, тобто, наприклад, зі зброєю, тобто має в першу чергу зробити блок, тобто уйти з лінії атаки, вибити цю зброю, зробити якесь повалення, ну, при можливості добити або розірвати відстань. Тобто це вважається повним виконанням прийому. Георгій Гурчані каже, на змагання приїхав із Гайсина. Ми займалися тільки що був такий вид, як віджимання і качання пресу. Ця локація закінчилась, потім ми пішли на самооборону і теж там було два прийоми. Захист від нападу з пістолетом і захват руками за спини. Нормально, дуже сподобалось. Самозахист в першу чергу і навчити інших. На цій локації учасники відпрацювали тактику ближнього бою. Робили це під керівництвом інструктора Сергія Кириченка. Саме якби тренування чи відпрацювання страйкбольною зброєю дає якби змогу розвинути тактичні навички, навички комунікації, а також роботі в команді, що є дуже важливим там в різних навіть сферах. Симуляція бойових дій. Максимально пробуємо наближити якби до реальних з використанням піротехнічних засобів, страйкбольної зброї, щоб учасники хоча б в якійсь меншій мірі відчули, що таке, як військовим іменно саме в зоні бойових дій. Стань! Дистанцію! До кінця дивимося! Аліна Романко на змаганнях представляє Хмельницький район. З Суспільним ділиться враженнями від гри у страйкбол. Дуже сподобалося, прекрасні враження, емоції. Перевіряється витримка, перевіряється і психологічна витримка, і фізична. Ну, подобається. Взагалі такий проект дуже корисний для молоді. Іван Камінський на змаганнях представляє збірну Жмеринського та Могилів-Подільського районів. Хлопцеві 22 роки. Суспільному розповідає, про змагання дізнався від друзів. Планує вступати до лав ЗСУ. Маю військове звання, тому навчитися далі не планую йти на якісь інші курси. Планую, не знаю, ще підрозділ ще не обирав, напевно, буду шукати десь, де є знайомі. Фронт наближається, тому що ми всі знаємо, що легко точно не буде в майбутньому і не планується, і треба лише готуватися і час прокидатися, і не думати, що це тебе омине, а готуватися, вчитися навіть на таких тренінгах, щоб молодь мала, ну, хоч базову якусь ці базові ази. Змагання тривали понад 5 годин. За словами Івана Москаленка, перше місце виборола команда з Вінницького району, друге – збірна Гайсинського, третє місце дісталося збірній Тульчина. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.